На території пляжу Аркадія між траверсами номер 21 черги та траверсом номер 1 другої черги орендарем ТОВ «Одіссей 2017 розпочато було роботи з облаштування настилу. Даний настил виконувався без будь-яких дозвільних документів, а це відсутність затвердженої схеми дислокації інвентарю та підписання паспорту пляжу на його відкриття. На теперішній час прийнято рішення щодо призупинення робіт з облаштування даного настилу. На теперішній час виконуються роботи з його демонтажу та приведення території пляжу в надлежащий технічний вигляд до проєктної отметки, яка була передана в оренду даному орендарю.